Уже давно крізь день і ніч, крізь все своє життя, журавлі в небі за вікном. На захід, організований у підтримку родин військовополонених, прийшла Лілія. Її чоловік – бас-гітарист оркестру 36-ї бригади морської піхоти. З 12 квітня потрапив в полон в місті Маріуполь. Дізналася, почала одразу, коли зрозуміла, що є така ймовірність, що чоловік потрапить в полон або загине, шукати на сайтах росіян, на сайтах, на телеграм-каналах, хоч якісь відео, фото вони викладали і викладають часто. І дійсно знайшла, і так дізналася. Жінка говорить, за понад 2 роки полону отримала лише один лист від чоловіка. Каже, це було єдине підтвердження для сім'ї, що він живий. Мені пощастило, було відео з полону у лютому місяці минулого лютого, не цього року, а минулого. Чоловік дуже схуд, дуже виснажений. Але як передавали звільнені з полону, які були в одній камері з ним, має віру, надію. На даний момент нічого не знаю про нього, взагалі нічого. Чи живий, теж невідомо. На концерт «Мирну акцію» прийшла Олена. Її чоловік – військовослужбовець 36-ї бригади 501-го батальйону морської піхоти. Перебуває у полоні з квітня 2022 року. Більше 2 років він знаходиться в полоні. Зв'язку за весь час чоловіком жодного разу не було. Ні телефонного дзвінка, нічого взагалі. Дуже тяжко. У мене 2 діток. Ми сподіваємося на його скоріше повернення. Організаторка заходу Ганна розповідає, акція влаштована за допомогою координаційного штабу з метою підтримки сімей військовополонених. Тому що я на своєму прикладі знаю, як це важливо, коли тебе підтримують, коли тобі допомагають, коли співчувають. Моєю допомогою ще стала музика, тому що є музикант і в нас сім'я музикантів. І ось цей концерт «Мирна акція» створений для підтримки родичів. Та вкотре нагадати, що наші хлопці вже 3-й рік, хлопці і дівчата, вже 3-й рік в полоні. Ганна розповідає, її чоловік – музикант оркестру 36-ї бригади. Потрапив у полон на заводі Ілліча. Вони їздили з підтримкою, підтримували своїх побратимів. І ось такий випадок, потрапили в полон. Ніхто не знав, що застане така страшна війна. Жінка каже, захід організований і для того, щоб привернути увагу суспільства. А ще дуже важливо розуміти суспільству, що полон – це не опція збереження життя, що в полоні гинуть, в полоні катують, вмирають і привозять просто тіла, а інколи і без внутрішніх органів. Є 2 звільнених з нашого оркестру і 1, на жаль, закатований – Святослав Салтиков, саксофоніст. Його тіло повернули вже закатоване. За підрахунками поліції діалогу, на захід прийшли 120 людей. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.